двоє чоловіків померли і один знаходиться в тяжкому стані в реанімації після нічної різанини на Грецькій площі. Група іноземців розпочала сварку із одеситами, що повертались додому. Зав'язала сутичка. Один з гостей міста дістав ніж та почав розмахувати ним. Поранений одесит помер на місці. Зловмисник також поранив свого земляка. Той помер вже в лікарні. Підозрюваних затримали. Максимальне покарання передбачено законом – довічне ув'язнення. Вночі зловмисники розпочали конфлікт з чоловіками, які поверталися додому з вечірки. Словесна перепалка переросла у бійку. Під час сутички один з зловмисників дістав ніж та почав наносити ним удари. В результаті чого було травмовано трьох чоловіків, двоє з них померли від отриманих поранень, а третій знаходиться в лікарні в край важкому стані.